От насправді я тут погоджуюсь із Сашою в тому плані, що для наших західних партнерів головне це стабільність, прогнозованість і контрольованість. І якщо ми подумаємо, де найбільша стабільність, то найбільша стабільність на кладовищі. Якщо в нас ще далі буде залишатися уряд Яценюка, то буде скоро вся Україна на кладовищі. Окрім того, що хочу зазначити, колеги, хочу історичний екскурс нагадати. Коли починався Майдан і починався тиск на Януковича, що нам говорили наші посли, там західні партнери і так далі подібне? Вони захищали Януковича, говорили, що краще такий президент, давайте з ним домовлятися і так далі. Зараз що вони нам говорять? Давайте краще стабільність, тоді нам буде зрозуміліше, кому ми даємо гроші і під що. Можна довго говорити, який був чи є міністр Айварас, хороший чи поганий. Наприклад, в мене, як в члена комітету з податкової політики, до нього є претензії, як до міністра економіки. Тому що, наприклад, по податковій реформі позиції жодної щодо зростання економіки, щодо підтримки бізнесу в пана Айвараса не було. В Міністерстві фінансів була позиція, вона там могла подобатись бізнесу чи не подобатись підприємцям, але вона була. А Міністерство фінансів є орган, який відповідає за доходи, тобто в нього ця позиція була завідомо фіскальна. А за зростання економіки і, так би мовити, за адвокацію підприємців українських повинен був би виступити міністр економіки, економічного розвитку. Цієї позиції не було, тому тут я оцінюю його діяльність негативно.